У Хмельницькому відбулася міжнародна конференція за участю представників тепличного сектору із Польщі, Туреччини й України. Навіщо Хмельниччині розвивати тепличну справу і який у неї потенціал? Про це нині у темі дня говоримо з співорганізатором конференції і експертом з вирощування у закритих ґрунтах Василем Міракіним. Добрий вечір. Доброго вечора. Вітаємо вас, шановні глядачі. Для вас у студії наживо працюють Олена Киміняш із сурдоперекладачем Ольгою Рибак. Долучайтеся до розмови телефоном або пишіть коментарі у Фейсбук. Пане Василю, конференція міжнародна. Так. Досвідчені у тепличній справі турки і поляки приїхали ділитися своїм досвідом. А от українців, представників Хмельниччини, зокрема, охочих перейняти той досвід, у залі було не густо. От чому так? Як вважаєте? Я думаю, що ця справа досить нова ще є для хмельничан, і тому активність така обережна. Тобто людей насправді телефонує багато, бо тому що ми проводили школу тепличного господарства, то активність завжди була. Але всі очікують, що чогось такого швидкого. Ми привикли, купив продукцію, продав продукцію, як на ринку. А це ще специфіка Хмельницька така, так? Так, така ще специфіка Хмельницького. А тут не буває купив. Тут треба проінвестував і почав виробляти, і став підприємцем в іншому напрямку. Тому десь активність така ще, скажімо, не дуже сильна до цього і справи зараз іде. От про те, що в області не надто розвинена або взагалі не розвинена ця галузь сільського господарства теплична, пояснила начальник відділу організації виробництва продукції рослинництва департаменту агропромислового розвитку Хмельницької обласної державної адміністрації Ванда Сердюк в ефірі Українському радіо Поділля Центр. Послухаємо. В області не розвинута ця галузь сільського господарства, як тепличні. В цьому є певні об'єктивні причини. Діло в тому, що утримувати теплиці тепер, враховуючи тарифи на енергоносії, це дуже дорого. Тому, якщо навіть їх утримувати, якщо і вирощувати овочі в теплицях, овочі будуть золоті. Тому в нас не дуже це розвинуто. Є теплички невеликі, це, скоріше, навіть не стаціонарні теплиці, а такі, типу, парників. Населення якось викручується, щось там вирощує, але масово немає, масового характеру вирощування овочів в теплицях в області немає. Масового характеру вирощування овочів в теплицях в нашій області немає. Це я повторила слова пані Ванди Сердюк. А потреба у цьому є? Потреба, звісно, дуже висока. Тому що є періоди в році, коли ми своїми продуктами, які є на місцевому ринку, менше 10% задовільняємо тільки ринок. І є другий цікавий дуже показник – це тоді, коли у нас є польова продукція, яка там в основному там на Херсонщині чи на Закарпатщині вирощується, то в цей період є дуже великий дефіцит, як на ринках сусідніх наших держав. Тобто вже в самій Польщі формується дефіцит, тому що вони продають більше там на ринки Іспанії, Італії тоді свою тепличну продукцію. І чому так формується? Тому що енергоносії потрібні не тільки для того, щоб теплиці обігрівати, а в країнах, такі як Іспанія, чи Італія, чи Турція, щоб навіть їх охолоджувати. Тому що там, коли температура на вулиці сягає 50 градусів, то можна собі уявити, які повинні потужні кондиціонери працювати, чи системи зашторювання, чи затінення, для того, щоб ця продукція могла вирости. І тому є потенціал України виходити на ринок із таких комбінованих тепличних господарств. Тобто, щоб було глядачам зрозуміло, то теплиці – це те, що є високотехнологічні, де контролюється повністю мікроклімат самої теплиці. Парники – це є споруда, в якій вирощується продукція, яка накрита плівкою або стіклом, але немає технології контролю мікроклімату всередині. І є технології, скажімо, плівкові, такі тунельні, невисокі, які дозволяють трошки швидше отримувати урожай, коли ми, наприклад, посадили розсаду і натягнули зверху плівку. Тобто це є три технології, які використовуються. Найефективніші для Хмельниччини які? В нас варто працювати у всіх трьох напрямках, тому що в всіх трьох напрямках є свій сезон, і є своя окупність і своя дохідність. Якщо ми говоримо про теплиці, які регулюють мікроклімат, то ми зможемо отримати урожай в будь-яку пору року. Тобто навіть на Новий рік до столу можна вирощити у себе в теплиці. Тобто тоді це дуже-дуже висока вартість даного продукту, але її менше вирощується об'єму. Якщо це парники, то вони набагато дешевші споруди для будівництва, тому що якщо теплиця – це, грубо кажучи, якщо почитати будь-які там цифри в інтернеті, бюджети, це мільйон на один гектар інвестицій. Це досить-досить великі. Так? А якщо брати парники, це буквально там, буде 30 тисяч доларів на гектар. Тобто, тому що це треба тільки саму споруду з плівкою спорудити. То там можна здобути фактично схожу урожайність,
Але, скажімо, буде нижча ціна тоді, коли ця продукція реалізовується. Але якщо мати цікаву партію, то це теж дозволяє її експортувати в цей період. Ви згадували про Туреччину, і одним зі спікерів на конференції був якраз представник Туреччини Сулейман Отку, і він повідомив, що 7 років займається експортом тепличних овочів і фруктів у понад 20 країн. І попри те, що країна має значний внутрішній попит на цю продукцію, держава стимулює експорт. Послухаємо його. Починається сезон, декабрь, ноябрь, починається. Ми відправимо в іншу країну товари, скільки тонн. Потом государство май или июнь нам говорит за тон, например, помидор мы отправили или цитрус отправили, за тон еще нам деньги дает, которые нам поддерживают, потому что мы принесем Турции валюты. Поэтому за тон, например, сколько тонн? 100 тысяч тонн отправили один фирма помидор. Затем $100 дает, и мы это деньги платим налог или что-нибудь другое, или наличные нам на наши руки это деньги дает. Як в Україні з цим? Чим може, чи підтримує наша держава от подібні господарства? Ну, наразі цільових державних програм я не знаю ще саме, які би працювали по закритих ґрунтах. Але я думаю, що якщо ми будемо на Хмельниччині звертати на це питання увагу, то тоді можна буде спрямовувати свої прохання до обласної ради і звертати увагу, щоб давали якусь програму з обласного бюджету. Але окрім цього, що хочу сказати, що у нас не все так безнадійно, тому що у нас є бюджети у Державному фонді регіонального розвитку, на які можна претендувати. Звісно, це не фізична особа-підприємець може претендувати, а територіальна громада, але це теж є великий плюс в цьому. І є секторальні підтримки теж, які йдуть від міністерств. В цьому році, можливо, теж будуть секторальні підтримки вже від Міністерства аграрної політики, і там теж можна буде закладати такі бюджети, щоб будувати такі тепличні господарства або якось направляти цільові програми. Звісно, що якщо би були умови, як в Туреччині, і недорогого кредитування, і просування торгової марки, тому що вони, наприклад, за участь там у міжнародній виставці, тому що вони представляють свою продукцію, їм держава компенсовує від 50 до 100% цю участь у цих виставках. У просуванні торгової марки, рекламній продукції теж держава компенсовує. Від того, що вони експортують, там теж йдуть певні компенсації. Але це там вийшло, напевно, вже масовість, і це держава там розуміє, що ця галузь приносить основні прибутки, і там є звернена на це така дуже увага і націленість. А в Україні в цілому ще це якби в нас початки в даному напрямку, і тому, можливо, навіть в нас ще серйозно не сприймається. У нас більше сприймається, що агрохолдинги, працюють там зернові культури, там їх масово вирощують, а тепличні господарства ще не розцінюють. Але я кажу, що перспектива в чому полягає, тому що якщо сьогодні на планеті вже говорять про дефіцит води, то це вже не так далеко, вже та сама Іспанія, Італія, які і були основними гравцями, вони сьогодні ще зберігають собі домінуючі позиції, але у них води вже вкрай не вистачає. Тобто, іменно для того, щоб здійснити полив у теплицях. А в нас на Україні є достатніша кількість води, і клімат змінюється, і воно, якщо брати овочівництво, воно нам десь трошки відігрує на руку. Тому у нас ця галузь буде розвиватися. І вона буде починатися десь стихійно, а потім це питання буде підхоплювати всі і рухатись далі. Пане Василю, ми чули, працівниця департаменту агропромрозвитку говорила про те, що практично немає в нас теплиць, але все ж таки практично, але вони є, бо у вас є в вашому господарстві. Ваше господарство більше орієнтоване на внутрішній ринок чи на зовнішній? Я сьогодні виключно орієнтований тільки на внутрішній ринок, бо тому що я не маю можливості збирати експортної партії. У нас і в теплицях, і в всіх інших культурах у нас всюди є проблема того, що є недостатня кількість господарств для того, щоб об'єдналися в одному сорті, в одній якості продукції, в одному сезоні, то щоб не могли їх експортувати на більш далекі ринки. Тому я покриваю тільки внутрішній ринок, і звісно, коли внутрішній ринок у нас обвалюється інколи навіть до 1 гривні, то ми потерпаємо тоді, так? Бо є й такі періоди у нас, коли він перенасичується. Якщо буде можливість, що буде розвиватися більше тепличних господарств, тоді ми, звісно, зможемо вийти на зовнішні ринки. Але ми вже сьогодні
Бо ми таку конференцію подібно проводили в минулому році, і в нас дещо змінилося з минулого року. У нас, принаймні, є вже сьогодні 4 господарства тепличні, 2 з Тернопільської області, 2 з Хмельницької області, одне у Хмельницькій області добудувалося, нехай невелике, але в нас все рівно вже стало більше, і ми вже об'єднуємо свої зусилля, і я думаю, що вже в наступному році ми зможемо формувати перші партії для експорту за кордон. От ми ще про об'єднання зусиль поговоримо, бо моя колега Світлана Поробок раніше побувала на одній із ваших теплиць. Подивімося. Теплиці працюють 11 місяців у рік, але навіть в той один місяць червень теплиці все одно не припиняють своєї роботи, тому що йде підготовка. Від 2 урожаїв городини в рік бізнесмени мають постійні прибутки. І навіть тепер, коли енергоносії подорожчали в рази, а їхні колеги в усій державі згортають бізнес, тут працюють рентабельно. Щоб господарство було рентабельним, довелося змінити технології. Скажімо, огірки тепер вирощують такі високорослі, які досягають 3 метрів у висоту. А також опалюють теплиці навіть не дровами, а трісками. Та й сорти городини добирають такі, яким не потрібне додаткове освітлення. Взагалі, в усьому технологічному процесі проглядається прогресивна думка сучасного ощадливого економіста. Інакше сьогодні й не можна, кажуть підприємці, бо ж доведеться зачинятися. Теплічні господарства зменшуються в зв'язку з удорожанням енергоресурсів, а перестраюватися на сьогоднішній день більшим господарствам тяжело. Підприємець говорить про великі тепличні комплекси, яким важко перелаштуватися, і перед якими значно мобільніші дрібні тепличні господарства відтак мають переваги. Потужності цього підприємства – це 300 тонн огірків у рік. І це всього лише 10-15% від усіх потреб ринку нашого регіону. Тож місця під сонцем вистачить усім, кажуть бізнесмени, і пропонують колегам не ворогувати, а навпаки товаришувати. Чим більше таких стане, як ми, так нам в общем всім місці стане гораздо легше. Тобто ми предусматриваємо поняття кооперації, тому ми за те, щоб такі підприємства розвивалися у нас в регіоні. Члени кооперативу зможуть дешевше купувати мінеральні добрива великими гуртовими партіями, допомагати з реалізацією продукції та вирішувати інші робочі питання. Якраз йдеться про те об'єднання, про яке ви почали говорити. І ви кажете, що вже 4 господарства, можна вести мову про об'єднання, вже почали. Так, вже почали. І... А скажіть, ми бачили от тільки огірки, а які ще овочі вирощуєте і ви, і ті господарства, про які згадували? Ми наразі вирощуємо огірок, тому що це є саме проста культура, і по ній все рівно ринок не наповнений в наші сезони. Далі ми будемо спеціалізуватися тоді ще на помідор, тому що помідор теж досить добре в нашій місцевості росте. Але помідор вже вимагає у пізні сезони вже досвітлення, для того, щоб його можна було виростити там якісним. Але ми говорили в тому році про об'єднання у тепличних господарствах. Мається на увазі, як об'єднати декілька господарств, якийсь певний кластер. А цього року ми вже хочемо йти далі. Тобто ми говоримо про об'єднання, яке би допомогло сформувати певну самозайнятість і сільського населення, і як почати взагалі тепличну справу з дрібного підприємництва, тобто які правильно кроки сьогодні зробити. Тому що великі агрокомпанії, вони, звісно, не потребують багато людських ресурсів. Тому ми показували дві моделі. Одна модель – це тепличне господарство, в якій працює одна сім'я, тобто це для сім'ї, грубо кажучи, там 5-10 людей, які може забезпечувати, і точно їм вистачить прибутку більше, ніж сьогодні торгувати на ринку, якщо порівняти порівняння, де наші підприємці в основному заробляють свої кошти. І другий напрямок, ми формуємо напрямок, де вже в об'єднанні зусиль, це може бути і з тепличним господарством, і з агрохолдингом, який працює на сільській території, і з об'єднаною територіальною громадою. Ну, тобто, чи можуть самі підприємці об'єднатися дану галузь, запустити в себе на території, але дати можливість почати з того, щоб вирощувати саму розсаду, тобто сама інвестиція йде в розсадне відділення, а з розсадного відділення дається на довирощування місцевим жителям на своїх присадибних ділянках. І якщо використовувати ті технології, які ми сьогодні пропонуємо, які ми запозичили ті ж самі Туреччині, то фактично 15 соток, яких є фактично в кожного зараз біля господарства вільних, можна отримати близько 37 тонн урожаю протягом 3 місяців від початку росту до закінчення збору урожаю, що дає можливість збирати
що дає можливість отримувати прибуток десь приблизно $1200 чистого прибутку в місяць. Тобто це фактично протягом 3 місяців, я розумію, що це досить короткий сезон, але ми розраховуємо те, що коли людина їде на заробітки, вона теж їде в середньому на 3 місяці. То для того, щоб наші сім'ї не їхали на заробітки, вони можуть доворожити цю продукцію, і ми рахували вартість збуту цієї продукції, якщо ми її віддамо просто на концентрат. Тобто цьогорічна ціна була концентрату, продукція, яка бралась на концентрацію, 4-5 гривень за кілограм. І таким чином людина вийде на такий прибуток. Звісно, що якщо наступним кроком ці люди зможуть об'єднатися або їх зможе підтримати ті, хто зацікавлені, хто я перечислив, чи агрокомпанії, чи там громади, чи окремі бізнесмени, то тоді можна буде формувати товарні партії. Тобто це будуть формуватися лінії сортування, де буде ця продукція відбиратися, краще буде упаковуватися, буде отримуватися про те, що я казав, експортна партія, яка вже зможе поїхати і за кордон, або їхати по контракту на внутрішні ринки України. Тобто, а залишки продукції будуть віддаватися знову ж таки на концентрат. І тоді ще прибуток у цих людей буде зростати більше. Тому що ми розуміємо, що основна... То чим більше людей буде займатися цією справою, тим буде всім більшості вигідніше. Абсолютно так. От на конференції була у вас представниця Польщі Барбара Полевчик. Вона 20 років у тепличному бізнесі. У своєму виступі на конференції вона рекомендувала йти саме польським шляхом, об'єднуватись маленьким господарством. Послухаємо її. Ціле рзеше малих продуцентів. Маленькі господарства почали поєднуватися у великі фермерські господарства і планувати свою працю і свій експорт продукції до ринків Європейського Союзу. Продаж продуктів до різних країв. Те, про що ви говорили, просто скажіть, ви теж вважаєте, що саме польський досвід такий найдоречніший, найефективніший у нас для запровадження? Я думаю, що нам треба формувати свій досвід, і у нас вже є успішний досвід на Україні. Я би сказав, що якщо на Одещині взяти, наприклад, там чи у Заліщицькому районі взяти, де вирощується масово помідор, це трошки пізній помідор, там використовуються парники, інколи використовуються навіть до вирощування на шпалері на відкритому ґрунті, ну, тобто, але теж беруть розсаду з розсадного відділення, розсада йде одного сорту, і вона дає їй можливість збирати одного сорту той же самий помідор. І ми бачимо вже теж цю історію успіху, яка є. І люди вже теж виходять, нехай на ближчі країни, але теж експортують. Бо ця Барбара, яка була тільки що згадана в сюжеті, вона є клієнткою українського ринку, вона з Чернівеччини купляє, і з Чернівеччини, і з Залічки вона купляє помідор і продає його на польському ринку. Тому вона і пропонує нам об'єднатися, бо вона розуміє, що та ціна і та якість продукту, яка є в нас, вона теж цікава європейському ринку досить буде. Голова Хмельницької обласної державної адміністрації Вадим Лозовий на конференції згадав про можливість затвердження обласної програми підтримки тепличного господарства. Чи є намір звертатись з такою ініціативою? Зрозуміло, що це не одна людина повинна робити. Звісно, тому ми, проводячи школу тепличного господарства, ми відбирали тих людей, яким було би цікаво займатися в напрямку тепличному. І є ті люди, які мали змогу інвестувати, вони інвестували, нехай в невеликі свої господарства, те, що я казав, що є вже підприємницький побудувався. А є люди, ті, які не мають можливості інвестувати, але не хочуть в даному напрямку розвиватися. Тому ми говоримо, що треба піти від розсадного відділення. Далі ці люди повинні навчитися спочатку довирощувати продукцію на відкритому ґрунті. Тільки тоді ми звернемось до нашої обласної державної адміністрації про допомогу, щоб дали підтримку на створення та будівництво легких таких споруд, як парники, тобто навіть ще не теплиці. Далі ми провчимося з людьми пропрацювати десь за 2 роки в парниках, а тільки тоді ми можемо говорити про перехід у там високотехнологічні теплиці. Тому що я би і не радив робити швидкого переходу невеликим підприємцям, ну, наприклад, хто не має там великого запасу капіталу, тому що це є надзвичайно великі ризики вкласти, а бізнес потім не піде. І такі споруди дуже важко комусь потім їх реалізувати і продати. Тому треба від відкритого ґрунту до плівок, і тоді аж до теплиць переходити. Тому ми бачимо, що ми коли підготуємо досить велику кількість населення, яка буде готова працювати, тільки тоді ми звернемося вже далі про підтримку в державних програмах. Ну, ви вже, я так розумію, почали працювати із населенням, так? Бо пропозиції, які ви озвучуєте, вони актуальні і для невеличких міст, і для об'єднаних територіальних громад. Як реагують на такі пропозиції от в громадах?
Ну, на сьогоднішній день в нас і була озвучена пропозиція на самій конференції. Вона більше була напрямлена десь на те, що об'єднані територіальні громади повинні стати менеджерами даного процесу. Ми проводили перемовини із переробниками, які є в Хмельницькій області. Ми проводили перемовини із великими аграрними компаніями. Але всі приходять до думки, що краще, щоб на себе взяла на комунальне підприємство об'єднана територіальна громада, і під це можна зараз задіювати бюджет Державного фонду регіонального розвитку. Ну, тобто, і ми зараз в пошуку такої громади, яка б громада зацікавилася, і якщо хтось з громад слухає, то ми готові надати вже повністю готовий проект з усіма розрахунками. І яким чином повинен запрацювати механізм, ми готові дати і консультантів, яких ми привозили сюди. Це можуть бути чи з Польщі, чи з Туреччини. Також ми співпрацюємо з компаніями з Ізраїлю, де ми зможемо відучити тих людей, які будуть працювати безпосередньо в громаді. І нам дуже подобається той досвід, який ми почули ще на турецькому ринку, що є оплачувані державою фахівці, які навчають вирощувати у закритих ґрунтах, тобто навчають вирощувати, як працювати в теплиці. Тому ми хочемо при громаді створити теж таку людину, яка буде тим господарствам, які будуть мати бажання, вона буде приходити, розповідати, допомагати. Це теж нам дасть можливість отримати єдиний урожай, єдиного сорту і єдиної якості, що нас буде набагато швидше просувати на ринках торгівлі за межі нашого внутрішнього ринку, там, нашого місцевого базару. В одному з наших ефірів прозвучала, ми говорили про розвиток профтехосвіти, і тоді прозвучала інформація про те, що в цьому році кілька училищ в області почали навчати тепличній справі. Насправді, на сьогоднішній день на Україні це по секторальній підтримці Міністерства регіонального розвитку справді є такий виграний проект. Він зараз реалізовується. Звичайно, ми ніколи не реалізовували проєктів, і так само 11 професійне училище теж його ніколи не реалізовувало. Є якісь певні трудності, складності, але є вже ліцензія на таку професію, як майстер тепличного господарства. Там фактично люди будуть отримати, якщо сказати, три види фаху в цій професії. Вони будуть розуміти підприємницьку справу, тобто для того, що якщо це прийшли діти, відучилися, щоб вони могли повернутися на сільську територію і розуміли, з чого почати свою справу. Друге, що вони отримають, як правильно монтувати теплиці, як правильно монтувати ці конструкції, як за ними доглядати, як створювати мікроклімат всередині теплиці, як правильно побудувати котельні, які повинні бути. І, звичайно, сам фах, як правильно працювати з рослиною. Тут не стільки питання агрономії, як правильно сказати, це є техніки, як взяти агрономічну карту і по ній рухатись для того, щоб ця рослина виросла. Це коли треба зірвати листок, коли зорієнтуватися, що рослина потребує якогось добрива чи там, догляду іншого. І тому на базі 11-го професійного училища це буде не тільки навчання студентів, а ми бачимо ще там перекваліфікацію і дорослого населення. Тому ми бачимо, що якщо буде зацікавлена громада, то ми вже маємо де навчати людей. Як і студентів, так і доросле населення. І тоді, коли ми відберемо хоча б з 50 учасників, таку здорову групу, тоді вже є зміст давати якійсь громаді спеціалізацію в даному напрямку. І тоді, коли це вже є спеціалізація території, тоді вже, звісно, треба звертатися і до обласного бюджету, і з місцевого бюджету, і тоді і міністерські бюджети під це теж будуть розраховані, тому що вони вже побачать масу об'єднаних людей з бажанням і з професійними навиками. Ви обґрунтували, що ця справа теплична є перспективною для Хмельниччини. Наскільки довго тривала ця перспектива? Оті діти, які отримують відповідну освіту, чи є у них шанс там через 2 роки, наприклад, уже застосувати десь свої вміння от саме на Хмельниччині? Тому ми, те, що я казав, перше, вони повинні бути підприємницький фах. Вони повинні розуміти, для якого ринку цю продукцію треба виробляти. Вони повинні розуміти, як влаштований внутрішній ринок, мати ази, що таке експортний ринок. Ну, тобто, і навіть у нас на конференції ми розповідали, які вподобання сьогодні покупців, в чому полягають тренди продукції, яку продукцію будуть купляти, який це має бути колір, яка зрілість, який сорт, яка упаковка, як має бути вложена, яка сортувальна лінія і так далі. Тому дитина отримує повний комплекс освіти. І вона тоді буде, якщо повернеться на сільську територію, то вона може почати справу, так як я казав, з довірою
вирощування у відкритому ґрунті, тому що тою же самою розсадою... Тобто ця дитина якраз і зможе почати цю справу, так? Не обов'язково ставати комусь у нагоді, а може сама організувати. Правильно, тому що наша основна мета – це дати людям можливість не тільки влаштуватися ефективно десь на роботу, а щоб вони знаходили самі собі примінення, тобто щоб була самозайнятість сільських територій. І якщо буде спеціалізація території і самозайнятість території, то тоді громада точно буде сильною. Чи громада, чи це село, чи якийсь населений пункт, навіть немає значення, скільки кілометрів він від великого міста знаходиться. І от на завершення, розвиток тепличного господарства – це все ж таки далека чи близька перспектива? Ви як вважаєте? Це дуже близька перспектива. Дякую вам. Дякую так. за участь. Шановні глядачі, дякую вам за увагу. Ми говорили сьогодні про тепличний потенціал Хмельниччини. Всім дякую. Побачимось уже завтра у цій же порі. Чекатиму вас із новою темою.